Мої вітання глядачам! Затримайтесь на хвилинку біля екранів, і я розповім вам про погодні плани на четвер, 17 травня. Ночі стають все теплішими, а вдень пригріває. До нас впевнено крокує літо. А поки насолоджуємося травневим теплом. Середня нічна температура по області триматиметься позначки плюс 15, а в обідню пору до плюс 26. День буде переважно ясним, можливі місцями короткочасні опади. Ранком майже всю область огорне густий туман, тому видимість буде обмежена до 1 кілометра. Не втрачайте пильності на дорогах, навіть якщо ви там гуляєте пішки. Ніч та ранок у Дніпрі будуть ясними, а от вже ближче до обіду яскраво блакить неба прикрасять пухнаті хмари. Надвечір вони почнуть купчитись, але дощів не чекайте. Ну, принаймні, синоптики нам їх не прогнозують. Діапазон температур буде таким – плюс 15 вночі, плюс 20 ранком, плюс 25 вдень і ввечері приємні плюс 19. А щоб мати гарне самопочуття за будь-якої погоди, замовляйте безкоштовну доставку природної води від торгівельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. Ясною буде ніч і в Марганці та Нікополі. Ранок буде сонячним, а день – малохмарним. Температура коливатиметься у цих містах від нічних плюс 16 до денних плюс 24. Опадів тут не очікується. Трохи прохолоднішою буде ніч і в Кривому Розі та Жовтих Водах – плюс 14, а от вдень тут пригріє до плюс 26. Пополудні на горизонт приїдуть хмари, які, ймовірно, привезуть з собою короткочасний дощ. Так само ближче до сутінок може задощити і в Кам'янському. А от інші два міста у цій стороні опади обминатимуть. Щоправда, підхмарить в Павлограді вночі, а в Новомосковську – ближче до вечора. Плюс 15, плюс 17 та плюс 14 зафіксують тамтешні термометри вночі, а вдень – 24-26 теплих градусів. Отож, готуйте свої праздникові вишиванки, погода буде гарна. Чому вишиванки? Бо кожен 3-4 травня у всенькому світі відзначають День вишиванки. Ця традиція пішла з Чернівців. Красуватись у вишиванках саме в цей день запропонувала одна із студенток тамтешнього університету. І так 2006 року вперше святкували День вишиванки. Традиція дуже швидко розповсюджилася і по всьому світі. Кожен 3-4 травня розквітає українська вишивка. Я ж бажаю вам сонячної погоди не лише за вікном, а й у ваших серцях. До зустрічі завтра на 9-му. Па-па!